Оріхів і Гуляйполе – два міста на Запоріжжі, які постійно фігурують у зведеннях щодо обстрілів та російських атак. Спокійних днів ані в Оріхові, ані в Гуляйполі не буває взагалі. Там часто густо немає світла, газу, води, але попри все у містах продовжують жити люди. Подивіться наш репортаж. Харчі, засоби гігієни, ліки. Запорізькі рятувальники разом із волонтерами привезли до прифронтового Оріхова гуманітарну допомогу. Спільно з волонтерами Червоного Хреста. Це наші помічники. Ми доставили мешканцям гігієнічні набори, а також набори ліків, які зараз дуже потрібні людям. Це противовірусні, жарознижуючі, а також заспокійливі лікарські засоби. Розвозимо регулярно набори першої допомоги, ліки, набори для надзвичайних ситуацій, в яких там є і посуд одноразовий, свічки, батарейки, є сухі душі, ну, тобто комплект для гігієни. Вміст коробок ретельно оглядає місцева медикиня. Каже, у місті під ворожими ударами не вціліла жодна аптека, а медичної допомоги потребує чимало людей. З такими захворюваннями, як сахарний діабет, що в нас ще, щитовидна залоза, ну, якби старчі болячки, ну, це отаке. З давлінням дуже багато. Іменно противовірусних препаратів нас не вистачає. Це завжди проблема. І серцевих. Майже два роки окупанти б'ють по Оріхову ледь не з усього наявного озброєння. Неушкоджених будівель у місті майже нема. Олег, попри небезпеку, не виїжджає. Доглядає за старенькою матір'ю. Допомагає також сусідам-пенсіонерам. Стою за хлібом, щоб їм повезти хліб. І оце ж, що там, які ліки будуть. В основному старі люди. То їм часто требується там медицинська допомога, і таблетки, і там різні види лікарства. Схожа ситуація є у прифронтовому Гуляйполі. Туди надзвичайники та волонтери також привезли пакунки з гуманітаркою. Ми намагаємося збирати їх замовлення, в чому є потреба. В Запоріжжі завдяки волонтерам збираємо цю допомогу і довозимо її до людей. Містяни розповідають, коли занедужають, звертаються до сімейної лікарки. Проте медпрепаратів у місті бракує, а тому люди вдячні за будь-яку допомогу від рятувальників і волонтерів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».